На які події врожай на 14 лютого, вже за мить дізнаєтесь у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Перевірили якість блакитного палива. Непридатна для вживання. Неякісна вода. Обережно – менінгокок. Спалах інфекції. Бренд міста – туристичний логотип. З любов'ю в серці – 103-й день народження. День Святого Валентина. Подарунки коханим. Кабінет міністрів відзвітувався про результати виконання програми діяльності уряду в 2016 році. Згідно зі звітом, уряд забезпечив виконання основних показників державного бюджету 2016 року і початок реформи системи управління державними фінансами з переходом до середньострокового планування. Крім того, прем'єр навів низку показників у різних сферах, які мали позитивну динаміку минулого року. У жовтні 2016 року Кабмін затвердив антикорупційний план діяльності уряду. Зі слів Гройсмана, найближчим часом уряд має намір представити середньостроковий план дій до 2020 року. Кабінет міністрів прописав у проєкті меморандуму України та Міжнародного валютного фонду свій варіант пенсійної реформи. Зокрема, МВФ вимагав ухвалити до кінця березня 2017 року пенсійну реформу, яка включає збільшення віку виходу на пенсію для чоловіків на 4 місяці щороку, починаючи з 1 липня 2017 року, а для жінок – і надалі підвищувати вік на 6 місяців щороку після 2021 року до тих пір, поки чоловіки й жінки не досягнуть пенсійного віку в 63 роки. Також, за пропозицією МВФ, пенсійна реформа повинна передбачати подальше звуження можливостей завчасного виходу на пенсію, зокрема шляхом переведення працівників галузі освіти та охорони здоров'я виходу на пенсію з 1 липня 2017 року на загальних підставах. При цьому Кабінет міністрів відхилив пропозиції фонду та запропонував свій варіант пенсійної реформи. У проєкті меморандуму зазначається, що Верховна Рада ухвалить до кінця квітня 2017-го комплексну пенсійну реформу, яка набере чинності з 1 січня 2018 року. До слова, на покриття дефіциту Пенсійного фонду України у державному бюджеті на 2017 рік передбачено понад 71 мільярд гривень. Це на 10 мільярдів гривень менше, ніж було у бюджеті фонду минулого року. Кабінет міністрів на засіданні 14 лютого не розглядав питання про введення надзвичайного стану в електроенергетиці України. Про це після засідання уряду повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, це питання не розглядалося також на закритій частині засідання. Нагадаю, 13 лютого відбулося засідання антикризового енергетичного штабу. Дедалі більше закарпатців скаржаться на погану якість блакитного палива. Люди кажуть, газ розбавляють. Блакитне паливо перевірили працівники «Закарпатгазу». Якими виявилися результати – далі в сюжеті. Часті нарікання на якість природнього газу серед закарпатців змусили «Закарпатгаз» наочно довести. Паливо, яким користуються споживачі в своїх оселях, відповідає всім міжнародним стандартам якості. Журналістам влаштували екскурсію до Закарпатського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів «Укртрансгазу», куди газ потрапляє перед тим, як відправитись до осель. Тут відібрали проби для перевірки якості газу. Безпосередньо зараз разом з вами ми взяли пробу газу із газопроводу, який знаходиться під високим тиском 54 кілограми, після чого з цього газопроводу газ йде в низьконапірну систему для споживачів Закарпатської області. Далі газ відправляє до лабораторії Закарпатського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів. Це проба газу для фізико-хімічного аналізу. Зараз ми її доставимо в лабораторію, вона повинна постояти трохи, і потім будемо робити аналіз її і визначати її показники. Згідно з міжнародними стандартами, якість газу повинна коливатись в межах 8200 кілокалорій на метр кубічний. Результати виводять у лабораторії. Далі газ потрапляє в мережу «Закарпатгазу», проходить через спеціальні ГРП-блоки, що знижують його тиск. ГРП має два ступені захисту. Для запобігання аварійної ситуації автоматично ГРП при пониженні тиску виключається і при повищенні тиску виключається. ГРП обслуговує тільки аварійний доступ до ГРП
має тільки аварійна бригада, яка працює цілодобово. Кінцевий пункт – оселя споживача. В квартирі пані Мар'яни, як і в більшості ужгородських сімей, індивідуальне опалення та газова плита. На якість газу жінка не скаржиться. В принципі, якістю газу задоволена, котел працює нормально, справно, на плиті можна все нормально зготувати, тобто нема такого, що там довго закипає чи ще щось таке. З її оселі, як від кінцевого споживача, також взяли проби газу. Фахівці розповідають, випадків, коли природній газ не відповідав стандартам якості, в їх дослідженнях ще не було. Взяли з собою установку, яку в нас в центрі розробили, для того, щоб коректно відібрати достатню кількість газу на дослідження. Ось вона є перед вами. Це установка, яка містить такий проміжний балон з поршнем, за допомогою якого ми у кінцевий пробовідбірник, з якого потім буде відбиратися газ на дослідження, дотискуємо цей газ, який надходить безпосередньо до плити. За результатами лабораторного аналізу, якість природнього газу склала 8185 кілокалорій на метр кубічний. Що ж до результатів в оселі пані Мар'яни, то вони, враховуючи географічну віддаленість підприємства, яке знаходиться в іншій області, надійдуть. Для споживачів наголошують, якщо не задоволені якістю природнього газу, то маєте повне право провести його лабораторний аналіз. Щоправда, коштує він недешево. Якщо ж аналіз доведе неякісне блокіт, кітне паливо оплачуватиме цю послугу газопостачальник. Протилежному з гаманця ініціатора перевірки підуть 7 тисяч гривень. Тендери на закупівлю дитячого харчування в закладах освіти будуть скасовані, гроші передадуть батькам. Принцип, за яким забезпечується харчування дітей у закладах освіти за державні кошти, буде змінено. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Цитую. На наш погляд, замість того, щоб проводити подібні тендери, у яких змагаються невідомо хто і невідомо з ким, ми плануємо передати гроші батькам, які будуть за ці кошти харчувати своїх дітей, заявив міністр. За його словами, наразі у проведенні тендерів на закупівлю дитячого харчування беруть участь структури, які не завжди постачають якісну продукцію. Закарпатська прокуратура продовжує аналізувати електронні декларації чиновників різних органів влади. Було перевірено і співробітників виконавчої служби. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Як виявилося, заступник начальника відділу виконавчої служби одного з районів області взагалі не подав декларацію про свої доходи. Тепер йому загрожує кримінальна відповідальність. Через неякісну питну воду жителі ЧОПа страждають на кишкові захворювання. Санепідслужба провела лабораторні дослідження рідини і виявила у воді кокові інфекції. Наскільки небезпечно споживати таку воду, дізнавалась Ірина Ковальчук. Інфекційні хвороби, неможливість пити та вживати в їжу. У невеликому закарпатському містечку ЧОП проблема з якістю води, яка надходить через міський водогін у людські домівки та на підприємства. Дуже-дуже страшно. Пити невозможно. Купатися, то навіть посуду мити невозможно. Дуже погано. Кажуть, я не була вдома. Кажуть, що якась не можна пити її. Я не знаю, що там є, але вонюча і всі боліють, всі поголовно. Я не знаю, що там у тій воді є. І з перебоями страшними, і не знаю. Яка я в ріці мутна, така і в крані. Ну. Ну, погана вода, дуже погана. Вона мутна, а пити її в сирому виді ніхто не п'є. Обично ми беремо, купляємо воду, ця, що продається. Проблема з якістю води у ЧОПі виникла давно і періодично нагадує про себе масовими захворюваннями місцевих жителів. У нас своєї води немає ще, тобто міської води немає ще. Вода в нас йде з залізниці, з водича 5. От. Ну і постійно, значить, це люди страждають від цього. То вона неякісна, потім всякі різні палички знаходять. Зафіксовано в міській лікарні багато випадків іменно кишкових розладів. Закарпатським лабораторним центром, то, що було на базі санепідемстанції, було дібрано взірці, вони не відповідають нормам питної води, дуже сильно не відповідають. Була зібрана комісія ТБНС, на якій міська, на якій постановили, ну, по-перше, забезпечити організації питною водою необхідним кількістю. Це дві школи, садочок і лікарня. Причина неякісної води – старі труби, які постійно рвуться. Водопостачальник
представники железної дороги, понимая и проанализировав то, что за последнее время они сделали, какие средства инвестировали в реконструкцию, модернизацию, мы поняли, что это как минимум не то, что недостаточно. Это подсказало нам искать другой альтернативный вид подачи воды. Тож, аби покращити ситуацію з якістю води, вирішили облаштувати станцію водозабору у міському парку. У грудні 2016 року була готова проєктно-кошторисна документація, отримали позитивний висновок, зареєстрували у Міністерстві регіонального розвитку. Що дозволить нам в наступному році розраховувати на определені денежні средства для запуску на определенно першому етапі водозабору. Як мінімум ми зможемо мати воду. А наступним етапом буде подача води у міську мережу. У селі Ходлєво Ужгородського району більше 10 дітей опинилися на лікарняному ліжку через вірус гепатиту А. Першими підхопила недугу малеча у місцевому дошкільному закладі. А згодом хвороба поклала на ліжко й учнів школи. Наразі в навчальних закладах триває карантин. На сьогоднішній день більше 70 випадків вже. У Ходлєві в цьому році вже захворіло 10 дітей. Хочу наголосити на тому, що, дивіться, там вже попадають, якщо одна дитинка була хвора в сім'ї, то і через деякий час попадає у стаціонар інших. Медики кажуть, вірус гепатиту для області є притаманним. Часто батьки одразу не помічають, що дитина хвора, адже для нього не характерна жовтизна шкіри. Зазвичай вірус проявляється відсутністю апетиту, а в подальшому – загальною слабкістю. Найчастіше хворіють жителі гірських районів та жителі Ужгородського району. Медики радять закарпатцям бути вкрай обережними, слідкувати за гігієною, прогнозують і зростання захворюваності, зокрема у період закінчення зими. Є певні правила, як доглядати за хворим. Якщо він є в сім'ї, йому треба виділити окремий посуд, треба його переселити в окрему кімнатку. Хто доглядає за цією дитинкою, значить, треба обов'язково руки мити. Наголошую на тому, це перше, особиста гігієна, і друге, вживати для харчування, для пиття тільки кип'ячену воду. Через випадки менінгококової інфекції тимчасово закрили на карантин початкові класи першої школи в Ужгороді. Захворювання виявили в однієї дитини, яка навчається у першому класі. У зв'язку з цим провели обстеження і дітей, і дорослих, які перебували у контакті. Лабораторні аналізи виявили ще у двох дітей локальну форму менінгококової інфекції, назофарингіт та носійство без ознак захворювання в одного дорослого. Усіх госпіталізували в обласну інфекційну лікарню. 9:30. Ми зараз знаходимося в загальноосвітній школі номер 1 для початкових класів. Саме цей час зараз би мав розпочатися перший урок. Однак, крім мене, тут наразі нікого немає. У дітей карантин. Припинити навчальний процес вирішили батьки учнів Ужгородської ЗОШ номер 1 через випадок захворювання на менінгокок у першокласниці. Від сьогоднішнього дня в школі призупинене навчання. До понеділка. Причиною цього є те, що в школі виявлена інфекція менінгіту. Одна дитинка захворіла, ще троє були інфіковані. І ця ситуація трохи стурбувала батьків. Вони побоялися дітей водити в школу, щоб дітки інші не захворіли. І тому вчора дітей було дуже мало в школі, було всього 70% було відсутніх дітей у школі, тому ми вирішили призупинити навчання. Директор школи розповідає, потрапила дівчинка у медичний заклад 5 лютого. Одразу обстежили однокласників дитини на ймовірність зараження. Продезінфікували клас, туалети та їдальню. Однак батьки школярів у соцмережах розповідають, реакція органів місцевого самоврядування на ситуацію була запізнілою. Припинили навчання в школі тільки рішенням батьків. Дуже швидка реакція влади на надзвичайну ситуацію. Захворювання на менінгококову інфекцію у дівчинки виявили ще позаминулого тижня. Проте з понеділка діти ходили в школу у звичному режимі. І тільки в п'ятницю батьки просто не пустили дітей в школу. На запитання батьків про карантин їм сказали діяти на власний розсуд. Жодних рекомендацій чи вказівок відповідальних осіб не було. Дезінфекцію провели тільки в одному класі, а в приміщеннях загального користування – ні. Тільки сьогодні після звернення журналіста ВСЕС інформація про небезпечне захворювання була оприлюднена.
Головний інфекціоніст каже, ситуація під контролем, наразі усіх учнів обстежено. На стаціонарному лікуванні перебуває один учень школи, ще кілька дітей лікують амбулаторно. Наразі чекають результатів аналізів і персоналу закладу. Серед учителів виявлено носія інфекції. Вочевидь, це і стало причиною захворювання. Дуже багато носіїв, яких ми не можемо діагностувати. Наприклад, назофарингіт менінгококової не можна відрізнити від бактеріального іншого, від вірусного. Людина абсолютно здорова, але він висіває цю бактерію. Так, кстати, це захворювання передається краплинним шляхом, повітряно-краплинним шляхом. Уберегтись від менінгококу непросто, адже інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. Однак батькам варто знати перші ознаки хвороби, вкрай небезпечної для життя. Вони вже починаються із високої гарячки, із симптомів інтоксикації. Це може появлятися висока температура 39-40. Головні болі, тошнота, рвота і дуже характерний симптом – це поява висипу, геморагічного висипу. І появляється він спочатку у нижніх відділах туловища. Що стосується випадку у першій школі, то наразі триває дезінфекція приміщення. Вже з понеділка діти знову повернуться до навчання. Ну, а власне, щороку в області фіксують близько 100 випадків менінгококу, а сприятлива пора для розповсюдження вірусу – якраз таки лютий-березень. Тож, будьте обачними. На дорогах ожеледиться. Українців закликають до обачності. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці. Водіям варто пам'ятати, що під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, тому необхідно обирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу, зазначають у відомстві. Українців закликають бути пильними під час ожеледиці та пам'ятати про власну безпеку. Стан автошляху у Великих Лучках вражає. Від дорожнього полотна там нічого не лишилося. Через діряві дороги водії наражаються на небезпеку. Подробиці в сюжеті Алли Легези. Ями, глибокі вибоїни та калюжі – все, що залишилося від асфальту у Великих Лучках після лютої зими. Розтанув сніг і разом з тим незрозуміло, куди подівся асфальт. Дорога у межах села Великі Лучки не витримує жодної критики. Тут одну яму об'їжджаєш, а в іншу автоматично потрапляєш. Це майже як у кліпі пародії на відомий хіт «Gangnam Style» про стан мукачівських доріг. Відео, що присвятили автодору, підготував портал «Ключ ТВ». Знову сніг розтав. Хтось дорогу вкрав. Поки сніг лежав. Хтось асфальт прибрав. За словами великолучківського голови, минулого року в селі робили ямковий ремонт. Та сьогодні від роботи дорожників ані сліду. Найбільш проблемні ділянки у межах села – автошлях обласного значення Червеньово-Гадь та вулиця Мукачівська. На жаль, райавтодор від свого чи там облавтодор, ну, не суттєво, на даний момент не виділило практично на дороги, які є їхньому підпорядкуванню в межах села, жодної копійки. 200 тисяч нам дала районна рада на початку минулого року. Водії обурені. Сервісне обслуговування автівок жителям Лучок дорого коштує. Ходову треба міняти раз в місяць. Повністю турки, стабілізатора, все самі. А ще в селі проблема із мостом, що також на балансі облавтодору. Поки його офіційно аварійним не визнали, але ситуація загрозлива, зважаючи на величезні діри та щілини між плитами. Міст, я думаю, що ще цю зиму він пережив. Удачно, слава Богу, без жертв, без травм. Але на другий рік він буде аварійний у зв'язку з тим, що він просто розходиться. Не виключено, що міст просто посередині розійдеться на швах, де знаходяться великі плити. Тому ми будемо звертатися, відповідно, в питання цього моста включено на перелік питань у засідання виконкому. І будемо направляти лист у область та в район з метою, щоб допомогли. За словами великолучківського голови, в селі проблема переважно із дорогами обласного та районного значення. Комунальні, каже, у кращому стані. Дороги комунального значення ми трошки-трошки подлатали цього року. Зараз будемо проводити капітальний ремонт однієї з вулиць, проєкт на 1 300 000. Всі ці роботи, ну, в принципі, проводяться за рахунок коштів села. Тож, чи достукаються органи місцевого самоврядування до автодору із проханням відремонтувати шляхи – питання на часі.
Спробу незаконного ввезення з країн Європи комплектувальних частин, що використовуються у військовій авіації, попередили на Закарпатті співробітники Служби безпеки України спільно з митниками та прикордонниками. На митному посту Тиса правоохоронці виявили громадянина, який приховав запчастини, зокрема газотурбінний двигун, радіокомандну систему та інші комплектуючі в обшивці багажника власного авто. Як пояснив чоловік, ці деталі він придбав для перепродажу. Подібні комплектувальні частини відносяться до товарів, що підлягають державному експертному контролю. Громадянин не мав жодних дозволів на їх ввезення. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 333 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Громадянина Туреччини затримали прикордонники Чопського загону 13 лютого за кілька десятків метрів від державного кордону. Про це повідомляє прес-центр Держприкордонслужби України. Порушника вдалося виявити завдяки місцевим жителям. Вони одразу ж повідомили охоронців про чужинця, який вийшов з легкового автомобіля та прямував у бік держрубежу. Військовослужбовці відділу прикордонної служби Палать Комарівці затримали правопорушника, коли той намагався подолати загороджувальний паркан. 36-річний громадянин Туреччини почав пояснювати, що він нібито не мав наміру потрапити до Словаччини в обхід пункту пропуску, а на Закарпаття прибув з туристичною метою. Після складання відповідних процесуальних документів іноземця доставлено у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Його подальшу долю вирішуватиме суд. Під час рейду лісовими угіддями працівники Державної лісової охорони Ужгородського лісгоспу виявили лісопорушника, жителя села Ярок, який за допомогою спецтехніки та обладнання вирубував дерево породи граб. Діаметр зрубаного дерева біля шийки кореня становить 36 сантиметрів. Крадій лісу свою причетність до самовільної порубки не заперечував і визнав провину. Деревину та обладнання рубки вилучено. На порушника накладено штраф у розмірі 119 гривень. При цьому державі він наніс збитку на 5800 гривень, які чоловік зобов'язався оплатити, повідомляє прес-служба Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. В Ужгороді ще минулого року оголосили конкурс із розробки бренду міста. Станом на сьогодні в ньому взяв участь тільки один заявник. Це при тому, що міська влада пропонує 40 тисяч гривень переможцю. А щоб активізувати роботу над туристичним логотипом обласного центру, до Ужгорода приїхали ділитися досвідом фахівці з Києва. Більше про це у наступному матеріалі. Щороку на Закарпаття приїжджають гості з усієї України та з-за кордону. Обличчям краю є, звісно, обласний центр. Аби залучити ще більше туристів і тим самим популяризувати Ужгород, міська рада ще минулого року оголосила конкурс на розробку бренду міста. Утім, заявники не поспішають надсилати свої роботи. Було створено конкурсну комісію з фахівців, було це оголошено про відкриття конкурсу через всі засоби масової інформації. Наразі лютий 2017-го констатую про те, що маємо лише одну заявку, яка була подана. І за яку влада Ужгорода пропонує грошову винагороду. 40 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, було закладено відповідно до положення про конкурс і оголошення про конкурс. І саме положення про умови участі у конкурсі є на сайті Ужгородської міської ради. Аби активізувати роботу у цьому напрямку, до Ужгорода приїхали київські фахівці ділитися досвідом. Чим більше регіон, територія займається івентами, працює в області івент-мейкінгу, тим швидше ця територія продвигається. Причому івенти – це не тільки фестивалі, це серйозні научно-практичні конференції, це зустрічі, форуми серйозних інвесторів. Власне, у міській раді налаштовані позитивно і сподіваються, що заявок із розробки бренду міста побільшає. І вже до кінця 2017 року зможуть оголосити переможця конкурсу.
Більше півстоліття в мирі та любові. Жителька Берегівського села Батьово, яка зі своїм чоловіком прожила 62 роки, в день Святого Валентина святкувала ще й свій 103-й день народження. Чоловіка старожилка втратила ще 22 роки тому та досі згадує про своє сімейне життя з теплом та ніжністю. Як вітали ювілярку та які особливі подарунки отримала пані Гізела на свій день народження, бачила Світлана Комлєва. У ніжній білій сукні та черевичках на невисоких підборах – так виглядала пані Гізела у найважливіший день у своєму житті. Зі своїм чоловіком вона побралася 84 роки тому і жодного дня про це не пошкодувала. Та, на жаль, 22 роки тому рідне плече втратила. Зараз від перегляду світлин щемить серце. З моїм чоловіком ми жили на одній вулиці. Він був гарний, кучерявий і відразу припав мені до душі. Рік ми зустрічалися, згодом вирішили одружитись. Через 2 роки у нас з'явився син, а ще через 3 – донька. За довге сімейне життя вони з чоловіком жодного разу не сварились, розповідає пані Гізела. Зараз вона оточена любов'ю рідних та близьких. Сьогодні всі вони прийшли привітати жінку. В день Святого Валентина пані Гізела святкує свій 103-й день народження. За роки сімейний альбом поповнився фотографіями дітей, онуків та правнуків. Зберегли світлини батька та матері, пані Гізели, яких вона свято шанувала. Вони колись і побудували цю хату, де нині панує атмосфера любові та гостинності. В цій сім'ї панує атмосфера мудрості. Велике значення надається навчанню. Тобто син цієї нашої ювілярки, він 13 років працював селищним головою в свій час. Донька, вона вихователькою. Практично всі онуки здобули вищу освіту. Хоч все життя пані Гізела важко працювала в колгоспі та часто хворіла, нині на здоров'я не нарікає. Почуває себе енергійною та бадьорою. Любить побалакати про політику та хоче, щоб в Україні нарешті настав мир. Тепер недобре, молодо, я все уїжджають за границю, забирають армії. Вона говорить, що лучше, якщо прекратили війну, і молодо, я не уїхала нікуди, тут працювала. Отримала пані Гізела цього дня і неочікуване привітання. Квіти, листівку та холодильник подарували іменинниці від імені народного депутата Василя Петьовки. Прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя. Нинішні привітання розчулили ювілярку до сліз. Тож усіх присутніх пані Гізела запросила і на свій наступний день народження. Сьогодні саме той день, коли емоції кохання у поєднанні з запахом квітів створюють особливий романтичний настрій. 14 лютого святкують усі закохані. Наші журналісти цікавилися у закарпатців, як вони планують відзначити цей день, що даруватимуть своїм половинкам та чого чекають від них у відповідь. День Валентина святкують 14 лютого у всіх країнах світу. А якщо й не святкують, то точно про нього чули. Зазвичай виникають суперечки навколо цієї дати, пов'язані з походженням свята або з його доцільністю. Будемо. Ну, не знаю. В кругу колективу, обов'язково з колективом. І з пацієнтами будуть проводитися бесіди про кохання. Ну, звісно, я його давно чекаю. У мене стільки хороших жінок, дівчат, сім'я є, і я обов'язково буду зустрічати. Існує багато легенд, пов'язаних із Днем Святого Валентина, винуватця Дня усіх закоханих. Одна з них свідчить – християнський священик Валентин жив у 3 столітті і прославився тим, що таємно поєднував шлюбом усіх закоханих, незважаючи на заборону римського імператора Юлія Клавдія II. Коли таємницю викрили, його засудили до мученицької смерті, що і сталося 14 лютого 269 року. Можливо, мукачівці знають іншу історію. Монах, який ратував за право любові, щоб люди друг друга любили. Це був святий, який монах, який жив в Європі, і він ввів такий день, коли кохання, любов до ближнього спочатку, а потім уже до всіх, до матері, до коханого, до коханої, до дітей, то все був Валентин. К сожалению, не знаю. Не дуже.
До Дня Святого Валентина зазвичай закохані очікують подарунки. Комерціалізація – один із аргументів проти його святкування. Звичайно, в цей день деякі компанії заробляють чималі прибутки. Але ж і у інші свята ми купляємо подарунки. Тим паче, якщо ви не хочете, аби на вас заробляли інші, можна зробити валентинку власноруч. Це не так уж і важко. Як такі люди, як ми, святкують? Я не знаю. Файний чай. Пірожене, поцілунок. У нас вже та стадія відносин, коли ми одне одному якби натякаємо, який буде подарунок, і вже друга половинка купує, і вау, несподіванка. Ну і, звісно, квіти обов'язково. Дома з коханим, ну, з коханим вже у такому віці про любов говорять весь час, а не лише на День Валентина. Подарую цвіти, ну, десь скромно кофе, і не більше. Та найкращий подарок – то я. Валентинки, ігрушку, кудись в кіношку. Певно, з батьками. Будемо чекати Валентина, хлопчиків. Що ж, святкувати чи ні – вирішувати перш за все вам. І не обов'язково тотожнювати цей день загальноприйнятими суспільними нормами. Але з одного боку, такі події приносять наше життя яскраві барви, допомагають боротися з рутиною і повсякденними проблемами. З іншого, свою любов треба виявляти не тільки один раз на рік. Варто робити це щодня. І не обов'язково за допомогою листівок і подарунків. Атмосфера кохання вирує у повітрі, адже 14 лютого – це особливий день для усіх закоханих. А той, хто ще не знайшов свою половинку, щиро вірить, що цей день змінить його життя назавжди. Сьогодні наша знімальна група дізнавалася у мукачівців, що вони хочуть отримати у подарунок від свого щастя, а що планують дарувати самі. І валентинку, можливо, якусь іграшку. Мені буде приємно будь-яка дрібниця. Ну, як мінімум, чуттєві, справжні, щирі, веселі і нестандартні. Обожнюю квіти. Саме головне, щоб це не були тюльпани. Ну, я нічого не хочу отримувати, в принципі. Я вже отримала саме головне його. Я замовила тортик і йду ще щось попланую. Я вже просто заміжня, в мене чоловік, є донечка, тому мені здається, що я вже отримала все, що потрібно. На жаль, він зараз дуже далеко. Подарунки вже накупляв, чекаємо його з нетерпінням, але поки що без нього будемо святкувати. Найчастіше мукачівці стверджують, що найкращий подарунок зробила їм доля. Це їхні другі половинки. Жінки зазвичай чекають від своїх коханих романтичний вечір та квіти. Сьогодні праздник Святого Валентина і люди, мужчини закохані, своїм жінкам дарують квіточки. Саме більше троянди, тому що троянда – це квітка кохання. Ну, але є такі випадки, що дійсно купляють там ромашки, якщо жінка любить, тюльпанчики. Ну, і тюльпанів всього року так файненько пішло. Чоловіки ж у свою чергу із задоволенням утілюють усі очікування своїх коханих у реальність. Коли дівчата складають букетики, вони переживають і теж беруть участь. Кажуть, це доставити, це поставити. А цей хлопчина у такому юному віці уже вірить у кохання. Несе квітку дівчині, сподівається, їй сподобається. Це день влюблених, пари гуляють, відмічають. Своєї дівчині несу, ну, просто так, в честь праздника. Спочатку гуляти по городу, там, ну, в кафе якесь підемо, такої, потім додому. Саме 14 лютого чарівні слова «Я люблю тебе» звучать на усіх мовах світу у рази частіше, аніж будь-якого іншого дня. Закарпатці ж кажуть, у кохання треба вірити і зізнаватися у любові щодня, щохвилини, щосекунди. Ось такими були події 14 лютого, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» очікуйте. У військо, на захисті батьківщини, угода про співпрацю, розвиток міста, благодійна акція «Від серця до серця». Ну що ж, такими були новини сьогодні. Ще раз вітаємо вас з Днем Святого Валентина і бажаємо вам вірності, кохання та тільки щирих почуттів. Бувайте!